дійшла висновку того, що виноград потрібно мити якісніше. Я завжди брала гілочку під кран, промила і все. Ну, потім, коли я їх положила на білу миску, ось так просто взяла, помила і поклала. Через ніч, виходить, стекла водичка із виноградика. Я прибираю, а ця миска вся просто в пилюці, в такій, ну, якби вода, пилюка, грязь. Все, я зробила для себе висновок. Я беру, прополоскала під проточною водою, взяла миску, залила, поставила, і воно постояло. Потім взяла гарненько таку, проколотила, сточила, що знову прополоскала. Ну, а це зараз я їх обриваю вже, щоб воно не стояло так, буде отак стояти. Тому якісно мийте овочі, фрукти, ягоди. Ну, я собі ще думаю, чому так. Тому що, ну, я ж купую на вулиці, отут, де люди продають, ну, як палатки в нас називають, я не знаю, як їх називають. Тому що там свіжіший товар, ніж, наприклад, ну, мені там подобається, одним словом. Не будемо нічого розказувати. Мені там подобається, тому я купую. Але ж воно на вулиці, воно пиллю припадає і тому подібне. А ікра червоне, чорної щуки в мене в наявності є. Аквакультура і квіти різні є.